Так, семирічну Марію Борисову, яку шукали 4 доби на Херсонщині, знайшли мертвою. Поліцейські виявили тіло дівчинки в господарському приміщенні одного з домоволодінь у її рідному селі Щасливе під час повторного огляду місцевості. Що призвело до смерті дитини, що доведеться встановити? Нагадаю, що дівчинка зникла ввечері 7 березня. До пошуків залучили 2 сотні поліцейських та нацгвардійців, а також десятки волонтерів і місцевих жителів.